Кість Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнського центру підготовки до ЗНО. Доброго дня! Доброго. І одразу дня, запитання: пане це вже буде друге ЗНО в умовах пандемії. Які будуть зміни чи нововведення цього річ в ЗНО? І чи будуть якісь по-новому адаптовані іспити? Ну під цей час, який зараз? А, з таких іспитів, з таких адаптацій, так. які відбуваються саме під пандемію. Це можна виділити. Е... Напевно, єдине те, що пробне зно відбувається тепер в онлайні, і тільки одне відбувається в офлайні. І це дуже незручно, тому що насправді діти не мають змоги ніяк психологічно підготуватися, ніяк пройти цей стрес, і їм потрібно шукати десь на стороні зно. Ми проводимо вже кілька років, наприклад, так само знову і бачимо важливість цього. Ми заміряли в нас багато наскільки тисяч учнів є по всій Україні щороку, і ми заміряємо, яка ефективність цього нашого пробного ЗНО. І вона насправді є, вона кілька балів з кожного предмета. Кілька балів з кожного предмета це дуже багато, тому що це насправді може бути різниця між не вступив і навіть вступив на бюджет. Тобто це дуже велика різниця. Там три предмета по там, три бала це вже дев'ять балів, що є дуже великою різницею. Угу. От, і це така яка, зміна про, про е, карантин. Але її і зміни не м, про карантин. Тобто, Змінюється кількість предметів, змінюється, наприклад, тепер українська мова, українська література можуть бути не разом. Окремо так. Ну, можуть бути, типу, українська мова просто або українська мова з літературою. А чим зумовлені такі зміни, на вашу думку? Я думаю, що це зумовлено ну, бажанням спростити, грубо кажучи. Тобто вважають, що деяким людям українська мова потрібна, а література не потрібна. І таким чином їм спрощують, щоб вони здавали лише українську мову. Плюс там. Де, насправді система доволі складніша, тобто є таке поняття, як ДПА у форматі зно. Тобто люди повинні здавати зно обов'язково зараз з української, з математики. Третій предмет це англійська або історія України. Угу. І четвертий це щось інше на вибір. І от саме там треба здавати українську мову. От, тобто можна сказати, що спрощення, тому що зараз водячи додаткові інші предмети, таким чином. Якось типу компенсують. Але чи це насправді правильно? Mm -hmm. Ну тут можна посперечатись, тому що все-таки українська література це наша література, і її потрібно я думаю, знати mm -hmm. ось тому. Але якщо люди йдуть там суто на фізику, чи на математику, чи на хімію, навіщо їм література? Ну так напевно вони й думають. Але тут треба дивитись на аспекти такі між довгострокові, да, це як. Не знати історію своєї країни, її потрібно знати. Мені, наприклад, не Історії, мені, наприклад, не подобалась історія в школі. Скажу чесно. Ну, якби я її слухав, мені було е, чимось цікаво, але я не був фанатом. Але зараз вона мені подобається, я розумію, що її потрібно знати. І так само література, література це наша культура. Без культури е, нація вже якась менш згрупована. Тобто, і література, і історія, вони гуртують націю. Тому я думаю, що все-таки на якомусь мінімальному хоча б рівні, вона повинна бути у всіх, всі повинні її знати, хоча б на мінімальному якомусь рівні. Ну а це вже і задача міністерства визначити на якому рівні і зробити це. А згідно цих нововведень, як буде відбиратися на як будуть учні набиратися до 10-11 класів? Ну, суть змін в тому, щоб не просто переводити типу з 9-го в десятий клас, а робити певні зміни. Тобто Люди з 9 класу не йдуть там, наприклад, свою саму школу ту саму на 10 клас, а вони можуть вступити в якийсь інший навчальний заклад. Тобто, суть була така не просто перевелись, а вступають. От е такі зміни, якщо одним словом, <світтєві> простому <світтєві> так, це насправді розумно, тому що. Це навіть просто психологічно. Тобто людина розуміє, що їй потрібно кудись вступати, а потрібно подумати куди. А так вона просто за течією пливе, де вчився там і буде вчитися. Її лише одиниці щось змінюють. А так всі повинні подумати: а чи туди я йду, а можливо інакше, а можливо ще щось, можливо, якусь профорієнтацію. Проти насправді профорієнтація, до речі. Вчора так був ефір, і там багато було про профорієнтацію, Ми спілкувалися. Профорієнтація це. Вкрай важлива штука, вкрай. Так. А в нас її ніде ніхто не проводить в державі. Тобто немає. У ну, в мене в школі, ну, наприклад, у була... старших класах же ж є. У Ви... мене була, я теж нещодавно, років не знаю, ну, 10, в мене найбільше навчався в школі, і в мене не було ніякої профорієнтації. І я спілкувався з моїми колегами, які теж доволі молоді, і в них теж не було ніякої профорієнтації. Там профорієнтація зводиться до того, що вас, можливо, десь зберуть, а виступить якась людина з біржі праці і скаже, там брайте професію, це важливо. Mm -hmm. Туди-сюди все. Немає ніяких тестів, немає як визначень. Максимум тест на 10 питань. Ви любите математику? Так, ви математик. Все, оце хіба тест? Я проходив От... такі тести. Я зараз, коли ви брали, у нас є просто профорієнтація, такі mm -hmm. е послуги, і я проходив тести різні. У нас ми, наприклад, використовуємо італійський тест, який адаптований під Україну. є українські а аналоги. що в тому тесті розкажіть? Так, це... розкажу. І дивіться, українські е аналоги. Я проходив і українські аналоги, і італійські е ці розробки все проходив сам. І що я побачив, наприклад, український тест. У нас є українське хороше, але в плані тестів профрієнтації вони слабші. Там питання, такі як я сказав: типу, ви любите математику. Так, тоді ви математик. Все. Ну, це ага, тест... Тобто це так вирішується зараз? Ну, там це так вирішується, але ми це вирішили не так вирішувати. Ми робимо е, за італійським тестом. Тобто, так це маємо. методика, яку адаптували під Україну, і там е, кілька сотень питань. Там визначається, тобто його складно обманути, навіть якщо дитина десь захоче якось здатись інакше, бо вона, наприклад, сама думає, що вона інакше. знаєте, щоб показала mm -hmm. правду. Тобто там кілька сотень питань, які можуть десь якось переплітатись, дублюватись таким чином, щоб тест показав максимальну правду. І він показує правду, він показує, в яку сторону потрібно людині думати, в яку вона хоче да, бути чи математиком, чи фізиком, чи екологом, і так далі. Ким завгодно. Там багато багато різних напрямків, що їй подобається, є напрям е, тей... Який в людини характер, тобто, як з нею е, спілкуватись правильно, як батьками робити так, щоб дитина їхня мотивувалась і спілкування з ними, а не демотивувалась. Uh -huh. а ось такі там речі відбуваються. А потім відбувається консультація з психологом. І психолог уже спілкується. Там обов'язково повинен бути хтось з батьків і дитина. І він розказує, як обрати правильну професію. Тому що в нас в Україні, на жаль, і так було: в мене схоже щось: е, ну, намагались мені батьки так сказати, я трошки не повівся. Але е, і в моїх знайомих у всіх. Приходять батьки, кажуть, давайте вступиш там, наприклад, на якогось стоматолога, чи ще на щось там на фармацевта. Наприклад, кажуть, це популярно, це завжди буде в тренді, тому що люди завжди будуть хворіти, і це дає гроші. Так, це дає гроші. Але чи це моє? Ні, не моє. Якби я вступив на стоматолога, я б напевно пішов би звідти через рік, два, тому що я не стоматолог, це таке батьки до речі, стоматологи, А от я ні. Угу. І якби я послухав, я б пішов би так. А потім я переводився б або працював би без задоволення. Ну що завгодно могло бути? Можна ремарочку. От діти реально в такому віці ще не завжди розуміють, що вони хочуть. Насправді розуміють, і просто їм треба допомогти. Допомогти, але ж не всі мають змогу пройти ці тести. Розумієте, люди, так. які в віддалених регіонах села все... може бути і онлайн. Я розумію. Але в цьому має бути зацікавлена як мінімум адміністрація школи, яка то есть, готова о, а, Це не, а, не завжди так. чи я про це й говорю. Так чи... тобто, ми то надаємо, наприклад, такі послуги, але це повинно бути на рівні держави, пропагандуватись. Не повинні це повинно бути певний культур політика має бути. Так, це повинно всім розповідати, що це просто нормально. Проходить. Як мінімум, якщо школа а... це не вводить зараз, вони повинні казати, що це нормально, mm -hmm. це правильно, і це просто е, необхідно. Пане Олександре, давайте подивимось правді у Вічі, коли це дійсно запрацює в Україні. Профорієнтація? Так. Ну, залежить від того, як ми будемо рухатись. Так само і ми, як громадяни, просто маємо певну змогу. Наприклад, завтра буде обговорення, буду брати участь в обговоренні Мінмолодспорті, mm -hmm. І я там буду виступати з темою профорієнтації. Тобто е, я маю змогу там вплинути певним чином, хоч і не є політиком. Uh, і так само будь-хто має і напевно ми про це тут і говоримо, щоб всі знали, відстоїли цю позицію і тоді це все прискориться. Uh, ви знаєте, до нас приходять різні гості, за що я дуже вдячний. І я завжди питаю: якби ви були на місці uh, міністра, так. так які перші кроки на посаді, щоб uh, реалізувати цей законопроект? Uh, сильні кадри, перш за все, сильні кадри. Де їх брати в Україні всі ну, роз'їжджаються Ні, не всі роз'їжджаються, Є сильні кадри. Ну я наймаю багато людей. Я керівник uh, закладу і я. Зараз не займаюся особисто наймом, але я тривалий час сам займався. Зараз як мінімум контролюється постійно, і я бачу величезну різницю між сильними і не сильними кадрами. Тобто є такі кадри, яким навіть говорити не треба. Вони є, їх потрібно правильно мотивувати, з ними правильно спілкуватись, і вони все роблять. І вони все роблять дуже класно. Вони придумують геніальні ідеї. Просто багато з ідей, які я знаю, не я придумав, а люди. І я лише їх озвучу, я лише їх докручу, можливо, десь даю. Змогу втілиться, але люди дуже багато придумують. І потрібні сильні люди. Перш за все. От ви правильно сказали, що людей, в принципі, треба мотивувати, і в Україні вчителі. Це не досить високо забезпечена так, Та? так, так. Є така проблема. І от як саме в цих умовах їх мотивувати? А... Чим мотивувати? Ну, вчителі. Я вам скажу, це така окрема категорія людей. Це в душі. Це не просто про гроші. Коли вчитель просто про гроші, то це людина, яка там гроші заробляє. Вчителі вони не приймаються, вони вони не такі, як всі люди. Вони набагато не знаю, можна сказати, віддалені від цих грошей. Вони такі вищі за це дороги бувають. Тобто вони ну вони молодці, я скажу так. Вони не завжди думають про кошти, але й кошти їм, звісно, потрібні. Без потрібно, цього жити, жити, просто жити неможливо повинні, звісно. Так. Тому потрібно е, не забувати 100% про фінансовий аспект. Держава повинна фінансувати. Я, наприклад, не зовсім згоден з тим, що будується зараз багато доріг. Mm -hmm. Окей, дороги побудуються, але через 5 років вони розваляться. А є, ось є автомобіль? А, в мене в дівчини є, в мене немає. А, ви, ви, ви їздите, так? Да. Ну просто це о, дороги це, це ну, реально актуальне питання. Актуально, Завжди. незручно, mm -hmm. але давайте чесно. Наприклад, освіта цих же дітей, які через 10, 15, 20 років будуть будувати цю країну, вона набагато важливіша, чим просто дороги. Так незручно. Але освіта це стратегічне питання. Стратегічна це як медицина, це нічим не менш важливо. Її не можна просто ніяк зменшувати фінансування і так далі. Є кошти, є країни. Кошти, подивіться на бюджети, є там кошти, щоб платити викладачам викладан. Якщо вони нормальні є? є то у нас є одне питання. Де вони? У мене їх теж ніхто є таке не питання. Тобто вони просто нераціонально використовуються, можна передивитися використання, і тоді вони будуть іти туди, куди потрібно. Тобто, це, це серйозне питання використання коштів. Напевно, у нас підходять до нього не зовсім правильно, і відповідно, вчителі не дотримують вчителі. Вони роблять колосальну роботу. Це ті, хто роблять так, щоб потім у нас були потрібні люди, щоб розбудовувати країну. Це все, це всі, всі ці люди будуть всюди задіяні, абсолютно всюди. Тобто, освіта – це неймовірно важливо. Але так і не доплачують сказали стосовно профорієнтації і що важливо доносити до людей, що це важливо. Яким чином ви це робите? Ви кажете, що завтра буде якась прес конференція Як донести це до всіх і не говорити, що влада повинна платити? Влада повинна. Ми теж багато чого повинні, і з чого ви починаєте свою інформаційну політику? І до чого ви хочете дійти? Ми виступаємо на телебаченні, зокрема, дуже часто Мене Вчора позавчора був ефір розповідав. Щоб люди знали, ми проводимо різноманітні прес-конференції, в нас є е, різні рекламні акції. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, Їх близько 40 зараз громадських організацій, з якими ми співпрацюємо. Ми це максимально тільки де можна пропагуємо. Тобто е, розповідаємо, де тільки про це можна. І звісно, в правильній формі, щоб люди розуміли навіщо це не просто профрієнтація, там туди-сюди це класно. Це не так. Це... У вас є якісь вже певні результати про фрієнтації? Так. Звісно, звісно. Ми... Треба рахувати, ну кілька сотень в цьому році дітей про фрієнтацію нас пройшло точно. Ну вони задоволені взагалі? Звісно, я не чув. А чув один відгук, типу, коли людина сказала: Ну, добре, а всі решта сказали просто шикарно. Тому я реально не чув ні одного поганого відгука. Ні одного. Тому що розумієте, це насправді дуже просто, але. Після цього батьки виходять і вони кажуть, блін, я зрозумів, що виявляється, не треба дитині дитину змушувати щось робити. Вона сама знає, просто треба було пройти тест, піти до консультанта спеціалізованого, і вони все розкажуть. І тоді все стане на свої місця. Тому не чую ні одного поганого відука. Це, напевно, такий найнакращий продукт, який я взагалі зустрічав. Він реально всім просто необхідний. Де можна пройти цей тест? Мені навіть вже коли я визначилася з своєї Цікаво пройти, де можна знайти У цей тест. У нас можна пройти, звісно. Це можна онлайн безкоштовно. Як це можна? Прийти? Ні, Це платна послуга, тому що там консультант задійний, професійний, який отримує за це кошти. Сам тест і ми купуємо ліцензії. Тобто це платна послуга. Такі хороші тести вони безкоштовними, на жаль, не бувають. Безкоштовні профорієнтації, Ну це хіба що там ви математик? Ви такі, так, математик, окей, ви математик. Це такий тест може бути безкоштовний. А все решта платно. Ну, у нас бувають вебінари. По профорієнтації ми там максимально намагаємося людям, які можливо не мають змогу купити, чи якось так. Да? Ми намагаємося їм максимально розповісти, щоб вони хоча б самі зрозуміли цю суть, щоб вони самі якось оцінили. Так, можливо, десь десь знайшли якісь, можливо, безкоштовні, але плюс-мінуси б, тести. Тобто, хоч якийсь результат отримали. Проводимо різні івенти, щоб це розказувати, пишемо статті і так далі. Але якщо хочеться пройти тест, то це платна послуга. Вона проходиться, наприклад, у нас можливо ще десь є хороші тести. Я не знаю, певний в нас, певний, що у нас хороший тест. От і люди записуються і відповідно проходять. А можна очікувати, що в Україні це буде безкоштовне. А ну, якщо держава буде такі речі фінансувати, ми, наприклад, даємо певні гранти, коли розуміємо, що ну на профорієнтацію ми не даємо гранти зараз, але можливо будемо. А на підготовку до ЗНО ми наприклад даємо гранти малозабезпеченим дітям, дітям в якості благочинності, ми робимо такі акції, і е, обдарованим дітям іноді mm -hmm. тому ми е, беремо таку певну відповідальність і робимо так, щоб... Люди, які не мають змоги це купувати, вони все таки мали змогу навчатися і реалізовувати свій талант. Ну і щоб масштабувати це в усій Україні. Мені здається, що все таки треба якусь благодійність в цій сфері проводити, Стовістко. тому що не всі учні і не всі батьки, можливо, в містах так, а в маленьких селищах це, ми зараз це необхідно. Багато дітей просто лишаються і просто працюють на землі. Насправді геніальні люди є. Я таких я особисто абсолютно знаю. абсолютно згоден. Ми е, через це й вели такі речі. Тому що ми побачили, що багато дітей, наприклад, в сиротинцях, які взагалі ніяк не мають змоги навчатися, але вони потребують там. Є розумні люди, багато розумних людей, і та навіть всі потребують певної освіти, особливо ті, хто мають реалізувати свій потенціал і потім робити якісь великі речі. І таким чином ми вирішили займатися такими речами, тому що можна багато казати, що держава щось повинна робити. Ну не виходить зараз. Тому ми повинні, як компанія, яка несе певну відповідальність, теж. Займатися такими речами, ви сказали про обдарованих дітей. У мене от питання: як розпізнати обдаровану обдаровану дитину? Оц... Оцей не обдарований, а цей обдарований. А, ну тут багато грає просто бажання, угу. тобто наскільки дитина хоче навчатись. це видно відразу, їй це цікаво, чи це не цікаво. Обдарованим дітям і часто е, знаєте є піраміда потреб. Тобто але в когось важливо там і поспілкуватись важливіше ніж навчатись, а обдарованим дітям просто цікаво, навіть навчання для навчання, типу, щоб дізнатися щось нове. А їх як... якісь амбіційні цілі, тобто є такий ряд факторів, по якому можна визначити. А якщо дитина от спілкується і видно, що вона обдарована, вона має вже природжені нави навички комунікації. Так це може вплинути якось на подальшу роботу і вибір професії. Звісно, звісно, в цьому тесті, наприклад, про який я говорю, там і враховується те, як дитина не тільки чи вона математик, фізик, чи вона філолог. Ні, там враховується наскільки вона комунікує, наскільки вона е, дружить з часом, наскільки вона його розуміє, да відчуває е, цей лік часу, тобто як він йде. Там все враховується в цьому і суть теста, що він не банальний. Чого ми його вибрали, а не якийсь інший, він просто не банальний, і це дуже важливо. Я б сказав, наприклад, коли ми не маємо людей на роботу. Е, ну викладачів, звісно, береться в першу чергу по тому, як він викладає, потім наскільки він цікавий, наскільки він професійний. Але всіх інших я б сказав, би, я в першу чергу беру не. Як професіоналів, в першу чергу я дивлюся, які вони як люди, як вони комунікують, наскільки вони можуть влитися в колектив, які в них цінності, як у людей. А вже потім я дивлюсь на професіоналізм. Звісно, він повинен бути без цього ніяк. Але пункт про те, яка людина, які, які вона має, називається софт-скіли, тобто такі навички, які вона має оці софт-скіли. Неймовірно важливо, неймовірно які ваші прогнози стосовно цьогорічного ЗНО, тому що пандемія вносила корективи онлайн освіта і так далі. Дітки в основному займалися самі. Що чекати? Які результати жахливі результати чекати, скоріше всього. А навіть Сергій Шкарлет уже озвучив, що нам потрібно повертатися до офлайн освіти, тому що наша онлайн освіта не тягне. Е, і я знаю, чого воно не тягне. Це доволі насправді просто. Ми проводимо як онлайн, так і офлайн навчання, гібридні курси, зараз що завгодно робимо, і ми бачимо результати. Mm -hmm. Так от в чому суть? Офлайн це окремий напрямок, і онлайн це окремий напрямок. Не треба онлайн просто брати, типу, як от було колись, і просто адаптувати. Типу, було в школі так само. Вони взяли і зробили те саме, типу, посадили цю викладачку просто перед зумом, і навіть не навчили її ним користуватися нормально. Так це неправильно. Онлайн має свої переваги, які можна втілити. Тобто, офлайн це в першу чергу соціальний фактор, що надзвичайно важливо для дітей. А от онлайн це про гейміфікацію, це про те, що можна зробити таку собі кіношку. І в ній зробити навчання від собі. Ви дивите серіал просто і навчаєтесь. Я Таке по собі бачу. Я так. дивився серіал, і я одну цінність собі усвоїв, тобто я зрозумів реально. Я просто від звичайного серіалу тій немає на меті взагалі навчання. Освоїв реальні навички, освоїв реальну свої цінності, тобто просто серіал не навчив. Отут можна зробити так само, щоб люди, грубо кажучи, навчалися задоволення, мали якісь турнірні таблиці, вводити азарт. Зокрема, те сперфентації. означає, наскільки дитина азартна. Я навчався в школі дуже добре. Я золотий медаліст в школі, але я навчався добре, тому що просто був азарт. Я не хотів бути гірше, ніж хтось. От так, вивіці просто азарт може змусити дитину 11 років навчатися на відміну. Просто азарт. Ну, звісно, мені ще батьки прививали любов до навчання, і в мене була така певна звичка, але без азарту тут би ніяк не обійшлося, Він зіграв величезну роль. Тому в нас в країні зараз результати будуть погані, тому що онлайн навчання, воно рівень вже впав і буде стрімко падати і надалі, тому що. Побудовано все неправильно. Ми просто взяли офлайн і адаптуємо під онлайн. Це неправильно. Наприклад, як робимо, ми Ми з нуля зробили окремі курси. У нас є різні онлайн формати живі, не живі. Дивіться, в онлайн форматі можна зробити запис, і потім перевагою онлайн формата буде в тому, що просто ми цей запис можемо передивитись. Дитина може перемотати ще раз. Подивитись, можна зробити автоматичну перевірку тестів. Пройшла дитина урок, не пройшла, слухала, не слухала. Вона онлайні можна зробити що завгодно. Можна зробити. Різні турнірні таблиці, бали, щоб дитина мотивувалася, призи назначати. Оце ми й робимо до речі. Оце онлайн формат правильний, який може давати результати. А офлайн формат це спілкування, це е, вживе так. Це це його перевага. А якщо просто взяти офлайн, засунути в онлайн і адаптувати, це зовсім не онлайн формат. А в нас на жаль е, в школах зараз і працюють. Чи викладачів до цього не підготували? Ну які результати mm -hmm. можна очікувати? Це треба було інакше зовсім зовсім інакше робити. Я нещодавно спілкувалася з психологом стосовно онлайн, офлайн і так далі. І майже кожен мені говорить про те, що для дітей це не дуже добре, тому що деякі діти вони адаптовуються під таку освіту, а дехто взагалі не сприймає і ще більше відбуває своє бажання вчитися, тому що не всі дітки е, готові е, ну, через. Призму, так планшету, чи взагалі є соціозалежні діти, тобто uh -huh. їм навчання онлайн абсолютно не підходить. Чому про це держава теж не думає? Чому коли вводять це, не ну я розумію, пандемія, але все одно можна ж якось гуртувати діток там 5-7 дітей, да, проводити якось окремо? Uh -huh. Чому про це ніхто ніколи не да, говорить? Це дуже доцільне питання. Дивіться, якщо так гуртувати, це називається гібридне навчання. Це тренд взагалі в світі, і ми теж це ввели, Наприклад, у нас січня, у нас чисто офлайн формату. Можна в старіх і групи записатись, а нові ми запускаємо в гібридному форматі, тобто офлайн онлайнівські. Я думаю, що це дуже і дуже ефективно. Я в цьому переконаний. Тому що дивіться, я вам казав про переваги офлайна, про переваги онлайна. А зараз ми беремо те і те, і люди і доступ до цієї платформи мають і можливість гейміфікації, і соціальний контакт. Тобто, це. Краще ніж просто офлайн і краще ніж просто онлайн. Гібридне навчання за цим взагалі майбутнє за гібридним навчанням. Просто це час і затрати, які зараз немає, Так чому не чому не роблять? Маєте на увазі? Чому не роблять? Так а ну тому читалі все одно розуміли, ходили весь локдаун це. на роботу. Вони ж вели зі так. шкільних кабінетів. Розумієте, Недооцінюють у нас освіту. в Україні я скажу так. Освіта і не нас продумують, недооцінюють перш за все. Тобто думають, що освіта це щось таке, та та нічого страшного, рік туди рік. Туди. А це важіль та, наш та, на майбутнє та, та, так, так. Щоб зруйнувати націю, не треба війна, треба просто знищити її освіту. Так. Це не менш важливо за медицину. Медицину ж зараз не відміняють, не кажуть, ну раз коронавірус, то давайте ніхто не буде ходити в лікарню. Ну давайте подивимось справді в у очі, і медицина у нас зараз теж, на жаль трішки так, але світу набагато більше відміняють, а не можна цього робити. Недооцінюють розумієте, майбутні витрати, майбутні втрати, які будуть. Тобто наскільки ми потім втратимо, навіть якщо рахувати в грошах, тому що рахують багато людей в грошах, просто скільки потім держава втратить коштів, скільки потім вона втратить людей від тих а, ненавчених медиків, які будуть робити операції. Ми потім більше програємо від відміни зараз навчання. Я не говорю, що потрібно робити офлайн потрібно, звісно, якісь а, притримуватись дуже. Правильних мір безпеки, щоб не поширювати коронавірус, але потрібно, можливо, як ви кажете, робити гібридне навчання. Але якщо і не робити гібридне навчання в онлайні, може це зробити правильно. Проблема перша в тому, що просто неправильно цей офлайн взагалі побудований, який сказав, його треба було не адаптувати, а заново робити. І для цього було 8 місяців до цього. Чого не зробили? Я не розумію. Розуміли, що така ситуація буде. І друге, це чим можна замотивувати це тимчавими профорієнтаціями. Держава зараз може якось так само, хоча б пропагандувати ці речі. І робити так, коли дитина знає, чого вона хоче, вона навчається набагато краще. Ми теж заміряли такі речі. Ми... Я люблю аналітику, я люблю міряти, бачити різницю, ну, тому що це ключ до росту. І е, різниця дуже велика. У нас були діти, які приходили, записувалися на чотири предмети, платили кошти, починали ходити, відходжували чотири місяці, витрачали ну, якщо це офлайн, це в принципі кошти. Вони витрачали реально кошти, витрачали свій час, витрачали батьки, спілкувалися з дітьми, тобто вони витрачали все, свою енергію. І після цього, після чотирьох місяців навчання, після нового року, наприклад, вони переосмислюють і телефонують нам в відділ по роботі з клієнтами. І кажуть, а ми хотіли б змінити предмети. Давайте замість математики, фізики і хімії нам українську мову, англійську, а українська і історія там і ще щось гуманітарне третє розумієте? Тобто вони просто міняли і заново і йшли на чотирьохмісячний курс, де все одно ж треба освоїти програму. Тобто вони, хоч півтора курси, відходжували, витрачали набагато більше часу, набагато більше коштів, нервів, чого завгодно, але знаходили себе. Не всі, ті, хто міняли, виходять, знаходить, але питання: скільки з тих, хто не змінили, скільки насправді вони ще не знайшли себе. Я думаю, що дуже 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 Олександр, багато. Олександр. От, от ви мені скажіть, ми сьогодні згадували про малозабезпечені сім'ї. Скажіть, що потрібно робити, якщо немає грошей, заплатити за ваші курси, і з чого потрібно почати, щоб починати себе розуміти в житті і якось вибирати собі правильну професію. Перш за все, потрібно просто звернути на це увагу. Завжди все вирішується цим. Мені коли якась проблема, яка б нам здавалася абсурдна. Якась така, що я думаю, ніколи такого в житті не було. Я просто гуглю, просто гуглюю від собі на все в гуглі є відповіді. Вони пишуть: от дивіться, отак і отак треба. Тікав, це не була проблема. Тобто треба просто задатись питанням, поставити певну сіль і почати робити. І коли ми розказуємо цим людям про важливість, цього, вони вже почнуться робити. Вони задумаються, вони десь щось почнуть шукати, десь когось питати mm -hmm. і зроблять. Ну і мало забезпечені так, люди є. Ну це гранти є певні, і е, все-таки кошти у них певні є. Ми, наприклад, зараз адаптуємо максимально все так, щоб було навіть для тих, в кого майже немає коштів. Тобто, в нас є навчання, яке коштує в, в рік там три тисячі гривень, тобто там треба платити кілька сотень в місяць, що може дозволити собі в принципі хто завгодно. І є навчання, яке в коштує в рік там сумарно буде кілька десятків тисяч. Тобто От тут є зовсім питання. різні формати, а і ми робимо адаптуємо. Потрібно, щоб просто було адаптовано, щоб вони могли кудись звернутись. Наприклад, у нас, є Алло, Дайте, у нас є формат підготовки до ЗНО. Дайте секундочку. Закінчу. Нас є формат підготовки до ЗНО, який коштує кілька сотень гривень в місяць. Там 300 чи 500 гривень. Тобто, і людина може повна формата, все освоїти. Так, там трохи воно не так. Ну коротше, трошки воно спрощено. буде менш ефективно. Так спрощено. там немає живого спілкування, але там є потрібний матеріал. Ну, якщо в людини немає кошти, ну доведеться їм більше докласти своїх зусиль. Але все таки ми надаємо. можливість. Тобто, якщо я правильно розумію, у вас є два формати навчання: перший це той, що вартує менше, і той, що вартує більше. не що їх набагато більше. це я вам країна звав. Я набагато зараз. Наприклад, тобто той, що вартує менше, він мало ефективніший. той, що вартує більше, ну ефективність зростає. Правильно, я скажу так. Дивіться, ми починали онлайн. Тільки будь ласка, коротко, бо у нас уже починали онлайн навчання кілька років тому, і спочатку, коли ми починали, ми самі не були впевнені наскільки це буде. Ну бо ми не знали просто об'єктивно. Ми вірили, що буде але ми mm -hmm. не, не знали наскільки, можливо, більше в кино менш не знали, і знаєте, що ми заміряли і онлайн курс, який, ніби як е, всі кажуть, набагато гірший, він дав е, в минулому році, я вам кажу освіжу аналітику минулого року в середньому такі ж самі результати, як офлайн навчання. Тобто, головне бажання людини, розуміння, навіщо вона це робить, а правильно побудований курс, щоб вона отримала задоволення в процесі навчання. І вона розуміла, які вона предмети вчає, яким вона хоче бути в майбутньому. Оце найважливіше. Ну і звісно, формати вже правильно підібрати. Що вона що офлайн повинен бути правильно побудований, Олександр? Наостанок, ваша головна, головний ваш посил для учнів, які в цьому році будуть складати ЗНО. Одним реченням а, добре визначиться, яке знову складаєте. і тоді все буде йти так, як потрібно. Ви як ніби будете пливти за течією оце і. Думаю, всім так. потрібно зробити розуміти, навіщо вони це роблять, і розслабитись, отримати задоволення. Цього, від Цього фіцову теж можна отримати задоволення, якщо вивчати те, що потрібно. Дякую, пане Олександре. Я нагадаю, у нас в ефірі був Олександр Кондратюк, засновник центру всеукраїнської підготовки до ЗНО. Дякуємо, що ви були з нами. І нагадаю, також, що у нас є Ютуб канал, де ми завжди інформуємо вас про найцікавіше і найактуальніше. Актуальні новини, цікаві інтернет-тренди. Не забувайте підписуватись на ютуб канал. Ставимо дзвіночок.